Отже, продовжуємо ми спілкуватися із гравцями ПФК «Звягель». Обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал. І зараз з нами у нас невеличке інтерв'ю ще з одним літнім новачком нашого колективу Богдан Оринчак. Богдане, по-перше, вітаємо в команді. І, звісно, що так як всіх запитуємо вже 2 місяці в команді, навіть з лишком, які відчуття в тебе в «Звягелі», які враження від команди, від колективу? Ну, у вас в команді працювали люди, які були зі мною у Луцькій Волині, там спортивний директор, от, ти адміністратор, доктор. Ну, я завжди за своїми слідкую, де б я не був, де б я не грав. Тому так, звичайно, я слідкував за вашими іграми, дивився огляди матчів. Ну, мені сподобалась ваша молода команда. Мені дуже приємно було приїхати саме сюди, тому що тут зібрався хороший колектив, амбітний тренер, який був хорошим футболістом і великим тренером. І ми сюди приїхали, ну, тут зібрався сплав молодості і досвіду. Я думаю, що у нас досить боєздатна команда, яка покаже хороший результат цього сезону. Богдане, розкажи, як розпочинався твій футбольний шлях? Ой, мій життєвий шлях футбольний почався досить пізно, тому що я після того, як закінчив дитячо-юнацьку спортивну школу, поступив в університет. У нас не було Івано-Франківської місцевої професійної команди, тому так склалися пазли, що я закінчив університет 5 років. Потім почав тренувати дітей 3 місяці. Я з ними попрацював, ми там стали чемпіонами області і прийшло предложення від Ковалюка Володимира Васильовича. Він збирав команду на другу лігу в Прикарпаття «Тепловик». І так як я себе проявив добре в чемпіонаті області, був кращим бомбардиром, крайнього хава і грав. І мені каже, мені потрібен ти як футболіст, чи ти згідний прийти до нас в команду. Я добре подумав, прийшов до свого директора школи, сказав, така ситуація. Я, типу, все життя мрію стати професійним футболістом. Відпустіть мене. Він каже, добре, я тільки за, і нам довелося попрощатися з моїми вихованцями, спортивною школою, і так я почав виступати в другій лізі. Чому Прикарпаття, в якому ти грав, називали командою рідного краю? У нас були суто футболісти Івано-Франківської області, і всі вся Україна називала нас командою рідного краю, тому що всі футболісти були з краю Івано-Франківщини, і це було досить круто, тому що ми єдина команда була в Україні, і про нас говорили всі, ціла Україна, тому що у нас не було жодного футболіста там з Львівської, з Закарпатської, наприклад, областей. Грали всі свої, і вболівальники нас за це любили, тому що грали свої, а не чужі. Богдане, чи маєш у кар'єрі якісь найбільш пам'ятні матчі? І самий кращий такий момент, напевно, у мене тут на даний момент одна в житті була травма, це пахові кольця, розрив. І після цієї операції, ну, я тільки відновився, і ми почали грати Кубок України, і попали на Львівські Карпати. І це, напевно, момент, який запам'ятається надовго, тому що ми тоді грали в другій лізі, Карпати грали в вищій лізі, в них там були, ну, досить хороший склад, навіть Андрій Нестеров, от, мій зараз партнер по команді, команді «Звягеля», він тоді грав в Карпатах. І вони на той момент прийшло 11 тисяч людей, стадіон був заповнений, дощ, злива, іменно була така боротьба галицьке дербі. Ми в тому матчі 2-1 перемогли Карпати. Це були емоції, які запам'ятаються мені надовго. Ну, навіть не такі емоції, коли там я заминаю, грав у півфіналі Кубка України. Це були не такі емоції, як іменно в тому матчі з Карпатами, де коли в мене зарплата 5 тисяч гривень була, а в Карпати зарплати по 25 тисяч доларів. Тому ми тоді зробили свято для франківських вболівальників. Люди після цього матчу 2 тижні їздили в маршрутках, в ресторанах, всі говорили, там Прикарпаття обігала Карпати, там був хороший футбол, хороша гра, і іменно все місто жило цією грою, і мені це запам'ятається, я думаю, на все життя. Ще запам'ятався матч з Оболоні, той ж самий, за Волинь-Луцьк, коли ми виігрували 1-0, потім в кінці матчу пропустили, лишилося 5 хвилин, і я вже просто не міг грати, попросив заміну.
мені сказали, Володя, тобі, ну, типу, грає. Мені вже партнери по команді сказали, ти просто стій на 16 метрів, тобі бігати не треба, вже просто доіграй цю гру. І тут така ситуація, ми нагнітали, били, ну, і тут Семінін зробив передачу, штрафний майданчик, Войтиховський, головою скинув, і м'яч просто переді мною, я в падінні головою відправив його в сітку воріт, і ми тоді виграли 2-1, я тоді забив 2 гола, і це був такий емоційний матч. Тоді, я пам'ятаю, тренерський штаб зайшов в роздівалку, був дуже щасливий, і навіть не поняли, хто той гол забив. Ну, ми всі дуже хотіли виграти, і це була така важка перемога з цією командою. Хто із футболістів є для тебе кумиром чи прикладом для наслідування? Мені завжди подобався Рікардо Куарежма і Кріштіану Роналду. Це були мої два такі кумири, за якими я слідкую до сих пір. Роналдо ще і грає в футбол, Куарежма вже закінчив. Але це люди, ну, на яких я завжди, ну, на Роналду я завжди тягнувся. І дуже багато разів я сварився своїми друзями, бо в мене багато друзів завжди за Барселону і за Месі. А я за Роналдо, і тому у нас навіть добіг колись там у 2010-х роках происходило, коли ми дивилися Реал Барселона. То було що з чимось. Чи цікавилися тобою клуби вищого рангу після найрезультативнішого сезону в Прикарпатті? Я видав тоді хороший був сезон, як для крайнього вінгера 12 голів забити. Це, як у вас Василь Васильович Кобин говорить, це велике щастя. І в мене вже були на той час пропозиції, але в нас в Прикарпатті ніхто нікого не хотів відпускати, тому що грали суто свої футболісти, і вони взагалі нікого не відпускали, тільки за гроші. І на той момент вже були розговори там. Дніпро-1 цікавилось, Металіст 19-25. Ну, правда, Прикарпаття хотіла на той момент, якщо я не помиляюся, від мільйона гривень. Ну, там в мене ще партнер по команді Ярослав Конконяк був, який зміг попрацювати з тобою в Волині. Тому ми тоді хороший сезон провели, як для двох крайніх вінгерів. І Прикарпаття могло заробити на нас гроші, але вони заробили аж через сезон. Настільки, коли я переходив в рух, ну, говорив Марцинків, що цей трансфер склався, ну, я не безплатно перейшов. І це самий такий, як то кажуть, найбільший трансфер в історії Прикарпаття був. В Луцькій Волині тебе перекваліфікували у нападника. Розкажи, будь ласка, як це сталося? Я, як зараз пам'ятаю, той матч з Поліссям, коли ми грали, рахунок 0-0, перший тайм відіграли, у нас було багато моментів, не могли забити гол. І тут Василь Вікторович Сачко підходить, каже до мене, зіграєш нападаючого? Кажу, я кажу, то зіграє, чого б і ні. Він випускає Лєшенка крайнього хава, Сікорського мене, я виходжу нападаючим. Ми грали тоді з Поліссям, як зараз пам'ятаю, подача була з кутового чи з штрафного. Антон Яшков тоді зловив м'яч і швидко його ввів. У нас на підборі Рябов, якщо я не помиляюсь, тоді відібрав м'яч, м'яч відскочив до мене. І я внутрішньою стопою стопи закрутив м'яча у дальній кут воріт. Ми тоді забив гол, ми тоді 1-0 виграли, і Сачко підходить до мене і каже, ну, тепер ти будеш грати в мене нападаючого. І так пішло, що, ну, мені в цьому сезоні пощастило. Всі моменти, ну, тут була команда, яка стріляла з фланга, були пристріли, були подачі. І коли є пристріли, подачі для нападаючого, це хліб. Там залишається тільки бути в правильному місці, в правильний час і забивати голи. На що мені вдавалося. І тому я привів за рахунок цього хороший сезон, то за рахунок, можна сказати, партнерів по команді, тому що вони подавали, я забивав. Загалом, яка позиція на футбольному полі є для тебе найбільш комфортною? Чому саме? Це все залежить від команди, стилю команди. Якщо команда грає там першим номером, вони грають на атаку, то звичайно, що форвардом грати це дуже круто, тому що в тебе є дуже багато моментів, і треба лишається тільки зустрітися з м'ячем і забити м'яч в рота. Якщо є команда, яка контролює м'яч і грає другим номером і до оборони, це для нападаючого дуже важко, тому що треба дуже багато бігати, грати, відбирати м'яч і постійно, можна сказати, грати на оборону. Наскільки важливою є підтримка рідних та близьких у футбольній кар'єрі?
моя мама живе за кордоном в Іспанії. Вона завжди перед ігрою там за день до ігри дзвонить до мене, питає, коли, в якій годині ми будемо грати. Вона підписана на всі футбольні клуби, де я грав, на там на Ютуб-канали, на Фейсбуці. І вона дуже слідкує, вона завжди переживає, завжди мені надає установи, каже, в тебе є моменти, бий поворотом, ти заб'єш гол, я в тебе вірю. Таке саме в мене бабуся така, що вона теж підтримує, завжди бажає там успіхів і завжди просить Бога, щоб там не було ніяких травм в нашій футбольній команді, щоб всі були живі, здорові, це саме основне. І мене завжди всі підтримують, там моя дівчина, вона також їздить завжди на всі домашні матчі і завжди підтримує. Вона знаходить хороші слова, там, чи команда приіграла, там, чи виграла. Вона знає, коли можна щось сказати, коли треба промовчати, і знає, що знає, завжди знаходить правильні слова, і це досить приємно. Ну, як тобі початок сезону? Ми 4 перемоги, так, є одна поразка, і все одно кубковий шлях не можна назвати невдалим, тим більше він дебютний для Звягеля. Як оціниш гру команди в першій оцій дебютній, можна сказати, в перший місяць змагань? Чесно, я вражений результатами команди, тому що нам на зборах було дуже важко. Ми не могли забити гол, і з нас вже Вільович просто прикалувався, каже, для чого нам ворота, якщо ми граємо без воріт, не можемо забити гол. Але ми говорили, що краще приігрувати на зборах, але в чемпіонаті всі матчі виігрувати. Тому, чесно, я задоволений своїми партнерами по команді. Ми, можна сказати, всі моменти, які ми мали, ми забили. Ми виграли 4 ігри на такому поштовху і не збираємося зупинятися на даному. На жаль, кубок, як ти вже сказав, ми приіграли, але я вважаю, що це ігра була рівна. Ну, нам чуть більше не повезло, як їм пощастило. Ну, тому немає нічого страшного, ми ту сторінку перевертаємо, йдемо далі і настроїмося тільки на чемпіонат. Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитися до інтерактивного фан-клубу Звягеля.